Ми котрибли чунинг. Ми гюласик котрибли чунинг. Єс і Наталія Водовська сас вірабор Мартен. Сасе петкелі мерхайос банаки мешкін скайназен. Арюс трекунинг, арцив трекунинг кервох. Нас цаватана. Нас мешкін ми патрасек болосе кайназен. Єс хашмата Мартен не вне ез вічаги се введе спернець, єс не кайназен. Асу себе мере масу. Ми хед нахажили тех чунинг дейс. Не мир Серпа війна, мир Бюгна, мир Цинда війна. Мир Джагіль Зіморогник, а посусеці мир на Гмезеніс, мир Серунда, Хазоре, не Саватана. Башхай так, мир Зіморний пес, каз Зіборчика, Барачка, Іран Хем'як.